Чернівецька область бере участь, допустимо, у проєкті «Мультилінгвальна освіта». Ми маємо Боянська гімназія, ми маємо 6-та гімназія в місті Чернівці, які вступили в цей проєкт, і ряд інших закладів, які сьогодні тільки залучаються до семінарів, до відкритих уроків, для того, щоб подивитися, що це собою являє. Але як це вже працює? Вчитель, допустимо, в школі з румунською мовою навчання, на уроці біології чи хімії, навіть якщо предмет з румунською мовою навчання, але терміни основні даються румунською і українською. Діти самі визначають, вони легко вступають, вони можуть відповідати на питання вчителя, виконувати завдання, формулювати один одному запитання як українською, так і румунською, кому як в тій ситуації зручно. Що це допомагає? Збільшити словниковий запас. В даному випадку, якщо це клас з румунською мовою, для них рідна румунська мова, збільшити словниковий запас з української мови, тобто це автоматично сприяє підвищенню рівня знання державної мови. І абсолютно не ущемлює і якось применшує можливості румунської мови.